Міський голова Рівного йде у Верховну Раду України. За словами мера, рішення балотуватися визріло не спонтанно. Про це сьогодні він заявив в офіційній заяві для представників засобів масової інформації. Неможливо просто працювати, розумієте? Дійсно неможливо працювати. Я вже не кажу про проблеми в комунальній сфері, про проблеми в медицині, недореформованість цієї галузі. Ну, те, що робиться з бюджетом, просто зв'язує руки. Баталії у діючому парламенті фактично призвели до того, що міста України, зокрема Рівне, залишилося без коштів, нарікає Володимир Хомко. А це і стало завадою у вирішенні нагальних проблем. На думку очільника Рівного, місцева скарбниця має бути саме у розпорядженні керівництва на локальному рівні. Мене хвилює не тільки проблеми міста. Я би хотів так зробити, щоб міським головам в майбутньому працювалось краще. Щоб не відбирали повноважень місцевого середування. Щоб дійсно було місцеве середування таке, як я бачив в інших країнах Європи і Америки. Де все вирішується тут на місці. Все абсолютно вирішується тут на місці. І не я прошу в держави чи в області, а вони приходять просити в мене. Та схоже на те, що ініціативи Володимира Хомка таки комусь заважають. Мер заявляє про перші випадки провокацій з боку зацікавлених. Зокрема, йдеться про псевдокупівлю голосів рівнян. Буквально позвонили люди з вулиці Вересая, з інших. Ходять дві дівчинки, які від мого імені пропонують по 100 гривень, щоб за мене голосували. Мені цього не потрібно. І я роздавати кошти не збираюсь. Такі технології мер називає спробою понизити його рейтинги. А от щодо своєї передвиборчої кампанії, Володимир Хомко обіцяє, що вона буде стриманою та прагматичною. Кампанія моя буде скромна. Ніяких демаршів, провокацій чи щось такого я робити не збираюся. Але прекрасно розумію, що всі стріли будуть направлені саме проти мене. Хто ж керуватиме містом, якщо рівняни таки підтримують діючого мера? Володимир Хомко пообіцяв оприлюднити на найближчій сесії Рівнеради, яка відбудеться у вересні. Катерина Ярова, Віталій Гудилко, випуск новин.